цієї відповідальності, що на наступному тижні буде ще одне засідання комісії. Якщо ми не впораємося на ринку, ми будемо ринок зачиняти. Давайте будемо співпрацювати разом для того, щоб не було ні штрафів, не було зайвих перевірок. Ні, ну якщо чоловік не розуміє, то хтось штрафує його. Якщо чоловік не розуміє, то не обслуговуйте його. Не обслуговуйте його. Ні, ну він заходить на територію ринку. Не обслуговуйте. Це єдина небезпека, де можна... Ринок – це єдина небезпека. А сім'я? Зайдіть в сім'ю там. Ми вчора були у сім'ю. На сім'ю. Сім'я врахована. Дивіться, на сім'ю, вчора на сім'ю, на тебе, на Єву. Ще одна торгова точка, там складені матеріали на 17 тисяч, протоколи складені на кожного. Завтра, післязавтра, на наступному тижні, кожен день будемо туди ходити, складати протоколи, якщо вони не виконують. Ви не думайте о них, ви думайте, пожалуйста, о себе. Девочки, просто не обслуживайте без маски, і все. Думайте о себе. Я при заступникові обіцяю вам. Ви знаходитесь на території нашого підприємства. Тут наші діють правила. Місцева влада не має можливості вмішуватись в господарську діяльність нашого підприємства. Але я зараз вам всім кажу при його присутності. Значить, ми самі тут введемо систему штрафів і будемо вас карати. Все правильно, так і треба. Якщо ви, я сьогодні, кожен з вас мав змогу зі мною поспілкуватися. Я кожному другому казала вдягнути маску. Кожному першому вдягнути її правильно. І ми пройшли і повернулися з того, до чого і пройшли. Дивіться, якщо ви не виконуєте вимоги, штрафи йдуть на ринок. Тобто штрафують ринок. От, ну, є поліція, є Держпродслужба, вони виписують штрафи на ринок. От, це теж є не дуже справедливим. Тому давайте, будь ласка, ну, відповідальність. Давайте два тижні ми переживемо і вийдемо з цієї ситуації. Ну, зараз ми навіть ще до піку не наблизилися. Скажіть, я вопрос, можна? Так. А як поступати з покупателями, які відмовляють садити? Не обслуговуйте їх. Ні, ну я не буду, а вони, допустим, неадекватні. Зараз почнуть столи переворачувати. Міліцію вибачити? Звісно. Тут вас дзвоните, поліція приїжджає. Ви торгуєте на стихійній. На сьогоднішній день я, як директор підприємства, констатую, ви не виконуєте вимог постанови 34. Не виконуйте, в першу чергу ви, а потім покупці. І всі санкції, накладені на нас, вони ляжуть на вас автоматично, я вам це обіцяю. Іншого виходу в нас вже нема. Ми рік з вами воюємо, рік. Скільки раз ми тут збиралися з вами? Ні, ви многого добилися, це неправда. Я же кожен день тут, я бачу, що люди одягають маски і перчатки. Можна мені одну хвилинку, будь ласка? По-перше, частина там, де продовольча, де продукти, вона покраща, ну, трішки, але краще. Та частина, яка не продовольча, давайте ми почнемо ті самі об'єкти, або суб'єкти підприємної діяльності з себе. І ми сьогодні ходили, давайте з вами, раді Бога, завтра, от ми пройдемося по ринку самі подивитись, ви ж самі, ваші ж люди, давайте ми повернемося рік назад. Перші ваші слова, люди, які займаються обігом непродовольчої групи, віщевики, сказали, ми все будемо, ми дотримуватися, ми не будемо споживачів пускати, ми будемо все. Перший день відкрився, тобто після агропродовольчої частини відкрився весь ринок. Ми ж всі ж також люди, да? Ну, не можеш переходити на лічності ті, які емоціонально, які крики і посилання, і оскарблення. У нас в Старобільському управлінні працює на даний момент дві особи. Мета ж не стоїть зачинити підприємство, мета стоїть вже, щоб ми менше ходили, ховали людей. Поки що підприємство тягне на собі штраф. Нас штрафують. Анатолій Миколаївич не дасть збрехати, нас штрафують. Особисто мене, співробітників відповідально. На сьогоднішній день на вас це ще не разу не розповсюджилось. Але я вам обіцяю, з завтрашнього дня я покладу все це на вас, на кожного. По гривні буду ходити збирати, ну з кожного. Другого виходу в мене немає, ви мені нічого не залишаєте другого. Може хтось не розуміє, чому виникає питання. Є постанови Ляшка, якими керуються державні органи під час контролю, де написано чітко відвідувачі ринку, відвідувачі та працівники ринку повинні бути одягнутою маскою, яка прикриває не тільки рот, але й ніс.
Якщо хтось, хто мені скаже, що десь друге написано, давайте ми з вами почитаємо. Немає ні слова, ні де. Все. Якщо відвідування без... один із своїх – це маска. Маска ж не те, що... Ви зрозумієте, я хочу, щоб, опять же, і всі ж тут також розуміють. Маска не мене спасає. Маска, якщо я інфікований, вас спасає, якщо я її носю. Носіння маски буде куди дешевше, ніж потім бути в інфекційному відділенні, яке зараз у нас немає вільних коїв. Так, якщо пощастить потрапити туди. Будь ласка, давайте, якщо є питання... Завтра контролери будуть на своїх ділянках з зошитом, в якому кожен з вас сам своїм підписом завірить те, що він тут почув, і буде дотримувати. І потім з цим зошитом ми будемо йти до кожного. Також я хочу звернути увагу на тих, хто приходить і привозить вам товар. Ваші там торгові представники і так далі. Робіть і їм зауваження. Будь ласка. Покарати я буду того, кому привезли цей товар. До кого прийшов цей торговий представник.